Україна і Латвія посилюють політичний діалог і готові нарощувати взаємний товарообіг. Підсумки переговорів прем'єри України та Латвії Володимира Гройсмана та Маріса Кучинскіса. Зустріч політиків відбулася в Ризі. Латвійська сторона запевнила, що Україна важлива для Європи як гідний економічний партнер. Глави кабмінів домовилися про співпрацю та освітній сфері. Латвія каже, що пишається нашим прогресом у реформах і зацікавлена інвестувати в агросектор. Також Маріс Кучинскіс вкотре підтвердив, що Рига цілковито підтримує Україну в протистоянні з агресією Росії і боротьбі за власну цілісність. Хочу висловити вам вдячність від України, українського народу за таку вашу позицію щодо відновлення нашої територіальної цілісності і зупинки військової агресії, яку розв'язала Російська Федерація по відношенню до сусідньої дружньої України. Ми розуміємо, що це виклик для всього цивілізованого світу.